У комунальному підприємстві «Бердичівтеплоенерго» звертають увагу городян на наступне. Зміна клімату в останні роки, інформують, призвела до того, що середньодобова температура повітря у Бердичеві все частіше опускається нижче норми дещо раніше, вже звичного для городян 15 жовтня, дня, з якого зазвичай стартував опалювальний сезон. Як приклад, комунальники наводять осінь 2012-го, коли температура повітря впала нижче плюс 8 вже 11 жовтня, і тепло до осель бердичівлян почало поступати вже опівдні 12 числа. Таким чином продовжують у жовтні минулого року кількість днів, протягом яких надавалася послуга з централізованого опалення для населення, становила 19,5 днів. Згідно норм чинного законодавства, підприємство змушене проводити нарахування за послуги централізованого теплопостачання та подавати пов'язану з цим інформацію в різні державні органи ще до моменту фактичного закінчення місяця. Так, в квитанціях за оплату за жовтень суми були розраховані стандартної кількості днів надання послуг за опалення в жовтні 15,5 днів. Також хочемо звернути увагу на той факт, що основна кількість споживачів послуг централізованого опалення проводить оплату послуг на протязі року. Оскільки для споживачів встановлені авансова система оплати за спожиті послуги, в жовтні та квітні нарахування плати проводиться за фактично надані послуги. А в інші місяці споживачі сплачують половину суми від затвердженого тарифу у вигляді авансу чи після плати в залежності від місяця. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 530 від 2006 року, продовжують у «Бердичівтеплоенерго», передбачено, що виконавець послуг централізованого опалення один раз на 6 місяців повинен здійснювати перерахунок плати за фактично надані послуги, повідомивши про це споживача. Виходячи з цього, місцеві теплоенергетики звертаються до городян, аби ті уважно поставилися до наступної інформації. В жовтні 2012 року послуги з опалення надавались 19,5 днів. Споживачі отримали квитанції до сплати за жовтень 2012 року сумами до сплати з розрахунку надання послуг за опалення 15,5 днів. Споживачі отримують квитанції на оплату послуг за квітень 2013 року, в яких, крім оплати за опалення в квітні, буде встановлена сума перерахунку за підсумками опалювального сезону, а саме до нарахування за 4 дні опалення за жовтень 2012 року. Збільшення суми оплати, зазначені в квітні 2013 року, не є підвищенням тарифу, а являється одноразовим проведенням перерахунків за спожите тепло в жовтні 2012 року. Усі необхідні роз'яснення з приводу перерахувань бердичівляни можуть отримати у кабінеті номер 1 «Бердичівтеплоенерго», котре розташоване за адресою вулиця Шевченка, 23.